тільки вишивка інша. Ну що ж, я розкажу трошки про вишивку, яка є одним з найулюбленіших видів народної творчості у нас на Україні. Отакі сорочки носили на Сокальщині, то Львівщина. Чорними нитками вишивали, хрестиковим швом. Кожна сорочка є вишита. А це є Лемківщина. Лемківщина – це є Сян, річка, оце є наші західні терени. Дуже цікаві спіднички, кризи такі з кораликів, перемітки носили. Вишивка скромна, делікатна, дуже гарно вишитий безрукавка синього кольору. Отже, це є один вишиття. Це наша Сокальщина, Львівщина. От такими чорними нитками вишивали. А чому чорними нитками? Турки-татари, от ті наші ліси на Сокальщині, спинили їх, і Європа була врятована від турків-татарів. Люди тікали в ліси, рятувалися, багатьох забирали в неволю. Ті, хто вижили в знак жалоби, почали свої квіти польові і лісові, маки, волошки вишивати чорними нитками. Такий в них звичай, така традиція. Оце є на Сокальщині. Зараз я вам покажу дуже гарні строї, наші львівські, яворівські. Прошу до мене підійти. От яворівка і тут яворівка. Прошу. Це є наше опілля. Опілля. Це є стрій 19 століття. Тут переважно вишивка червоними, чорними нитками. А це є стрій 20-30-х років, де вже вишивку робили нитками ДМЦ і вишивали гладдю. Але жінки на селі не знали, що таке гладь. Вони казали, ми вишиваємо кладеним, бо ниточка одна кладеться біля крої. В селі була жінка, яка малювала її, а кожна вже вишивала. На голову вбирала